Розпочнеться рок-фестиваль «Файне місто» у Тернополі у суботу 20 липня о 15-й годині, а завершиться у неділю о 23-й. Продовж двох днів тернополяни та гості міста матимуть змогу почути музичні композиції 23 українських рок-колективів. У суботу виступатимуть 12 рок-гуртів, а в неділю 11, кажуть організатори. Підбір здійснився так, вибирали, які гурти локально є, на які більш популярні серед тернополян, тобто які потрібно поставити, щоб було для тернопільського слухача. Так, і підбиралися також гурти, щоб зібрати побільше відвідувачів з інакших міст. Тобто дивилися, працюємо з багатьма фестивалями інакшими, які проводяться на Західній Україні. Що взяти по гуртам, тобто ми також намагалися їх якось так рівно розділити, щоб один день не був краще іншого і навпаки. Тобто кожен день буде відкривати, звичайно, музикантами, які на даний час вважаються молодими колективами, але які вже багато чого досягли. Рок-фестиваль «Файне місто», незважаючи на те, що проходитиме у Тернополі вперше, вже сміливо можна назвати всеукраїнським. Адже на нього з'їдуться з усіх куточків нашої країни. Серед відомих місцевих виконавців – улюблені тернополянами гурти «Холодне сонце» та «Лос Колорадос». Може, воно і не все вдасться так, як було задумано. Думаю, цього боятися не потрібно. З цього потрібно тільки зробити певні висновки і продовжувати працювати далі. Я думаю, просто треба, всі знають тепер добре відомий фестиваль «Захід». Я пам'ятаю, як перший раз ми виступали, ну, хороше дійство було, але щоб такої якоїсь там помпезності я не замітив. А зараз фестиваль дуже за короткий час, період такий виріс досить серйозно. Я думаю, в нашому фестивалі «Файного міста» є такі самі можливості, або навіть і більше. Ініціювала проведення рок-фестивалю «Файне місто» у Тернополі молодіжна громадська організація «Файне місто». Всім відомо, що музика, популярна музика, вона об'єднує людей. І наша ціль – об'єднати людей зі всієї України саме в Тернополі, тому що щоб Тернопіль зробити такою музичною столицею, щоб цей захід ще раз довів, що Тернопіль – туристичне місто. А ще проведення цього фестивалю поверне Тернополю статус рок-міста, переконані організатори, який був здобутий завдяки фестивалю «Нірвана» та втрачений протягом останніх років.